минулому тижні ми відмічали стабілізацію захворюваності на ГРВІ та грип і з деякою тенденцією до зниження первинної захворюваності. Також зниження і кількості викликів на дом, і зниження надходжень з ГРВІ та бронхітами до стаціонарів, як дитячого, так і дорослих стаціонарів. Але залишається напружена ситуація з ускладненнями ГРВІ, такими як пневмонія. На сьогодні знаходиться в стаціонарах 236 пацієнтів з діагнозом пневмонія, з них 88 діти. Ця кількість не зменшується протягом уже 10 днів, і вона тримається не менше, ніж 220 пацієнтів. У важкому стані знаходиться 4 пацієнти за ці 3 дні з п'ятниці. Двоє було з покращенням виписано з реанімації, двоє надійшло. Померлих за ці 3 дні від пневмонії немає. Серед школярів ми відмічали зменшення захворюваності, і там вона не досягає підпорогу. Тому й було прийнято рішення нами сумісно з управлінням освіти і з міськсес не продовжувати канікули і дозволити учням розпочати навчальний процес. Знову ж таки, враховуючи те, що епідеміологи прогнозують, можливо, втору хвилю захворювань на ГРВІ та грип вже там іншого штаму наприкінці лютого, і, можливо, доведеться все ж таки вводити або карантин, або додаткові канікули, то вирішили розпочати процес навчальний. Серед школярів у нас немає досягнення підпорогу вже протягом 2 тижнів. Тобто там стабілізація і там спокійна ситуація.